Реконструкція підземних мереж біля Красної площі у Чернігові завершується, коли відкриють дорогу. Шкільний інвентар з одного корпусу школи в другий допомагають переносити учні та батьки школи номер 2 у Новгороді-Сіверському. Для чого це роблять? Чому у Прилуках закривають виховну колонію для неповнолітніх і що буде з її працівниками? Вечір добрий, в ефірі новини на UA Чернігів. У студії з вами я, Олександра Денисенко. До кінця тижня дорогу на вулицях Магістратській та Шевченка в центрі Чернігова планують відкрити для транспорту. Перекрита вона близько 2 місяців. Повністю завершити роботи з реконструкції підземних мереж біля Красної площі планують до 1 серпня. Про це UA Чернігів сказав головний інженер компанії-підрядника УТБ «Інженіринг» Ігор Райхіль. Деталі в сюжеті Альони Макаренко. Ущільнення піщаної основи, насипання щебню, після – асфальтування. Реконструкція водопровідних мереж та заміна каналізаційного колектора на вулицях Магістратській, Кірпоноса і Шевченка в центрі Чернігова на завершальному етапі. На сьогоднішній день роботи по Магістратській і Шевченка з прокладання водопроводу і каналізації завершені. Залишились роботи по вулиці Кірпоноса. Зараз активно проводяться роботи на ділянці від перехрестя по вулиці Кірпоноса з вулицею Шевченка до вулиці Князя Чорного. Ще нам залишилось близько 90 метрів прокладання водопроводу та каналізації. Згідно тендерної документації, реконструкція водопроводу коштувала міському бюджету 10,5 мільйона гривень. Заміна каналізаційного колектора на мільйон більше – 11,5. Але роботи ще на сьогоднішній день не завершені і ще кінцева сума не сформована, тому що частина робіт виконується, частина не виконується, вноситься коригування. Покласти перший шар асфальту і відкрити дорогу для проїзду автомобілів тут планують до кінця тижня. Верхній, другий шар покладуть вже наступного року. ШБУ-14 виконує роботи підготовчі під основу для асфальтування. І ми вже зможемо відкрити проїзд по вулиці Магістратській і по вулиці Кірпоноса. Ну, я думаю, що вони підготують на цьому тижні. До 1 серпня всі роботи будуть завершені. Перекрили центральні вулиці Чернігова на початку квітня. Чернігівці до цього ставляться так. Незручно, це ж временно. Це ж временно, зато яка красота буде. Що зробиш? Ну, зробить же, мабуть, зручніше. Потерпимо. Альона Макаренко, Олександр Сідько. Новини на UA Чернігів. Ще 3 кандидатів у народні депутати на чернігівських мажоритарних округах зареєструвала Центральна виборча комісія. За 206-м виборчим округом свою кандидатуру висунула 35-річна чернігівка Марина Райко. Іде як самовисуванка, вона екс-депутатка Чернігівської міської ради минулого скликання. Тоді балотувалася від партії «Громадянська солідарність». Зараз працює менеджером з адміністративної діяльності товариства «Смена». За 210-м округом партія «Самопоміч» висунула кандидатом 25-річного підприємця з Прилук Артема Гензеля. За 208-м округом самовисуванцем балотується Олександр Савченко. Йому 35 років, він із Бахмача, має середню спеціальну освіту – підприємець. Як сказав Савченко у коментарі UA Чернігів, раніше він очолював бахмацький осередок «Автоєвросили». Нині – керівник громадської організації «Народовладдя нації». Нагадаємо, раніше кандидатами за мажоритарними округами в області зареєструвалися 4 кандидатів. Це 206-м округом Максим Микитась, повний ТСК діючого нардепа, та Олег Скварський. За 207-м Юрій Дячук та голова правління «Чернігівгаз» Алла Ярова. Максим Микитась, нині діючий нардеп 206-го округу, подав документи до ЦВК. Про це він сказав нашим журналістам сьогодні під час зустрічі з селянами в Іванівці Чернігівського району. Балотується до Верховної Ради України Максим Микитась за 206-м округом, за яким і прийшов у нардепи 2016 року. Округ охоплює частину Новозаводського району Чернігова, Чернігівські та Рібкинські райони. Я йду на 206-му окрузі, я не можу покинути своїх виборців. Вчора ми розповідали історію жителя селища Любич Рібкинського району Микола Ковшуна. До нього додому зранку принесли коробку з продуктами. На ній була наліпка «Вітаміни для родини» від Максима Микитася. Як сказала UA Чернігів, речниця поліції області Наталія Реберг, також повідомлення про роздачу продуктових наборів до поліції надійшли із низки сіл Чернігівського району. Максим Микитась у коментарі сказав, що його
Команда до таких дій не причетна. Посилаючись на те, що це міг зробити його повний ТСК-кандидат у нардепи за цим же округом. За даними сайту ЦВК, він 90-го року народження, родом з Одещини, тимчасово не працює. Якщо зареєструвався Микитась Максим Вікторович, чи може так деякий Микитась Максим Вікторович нібито від мене щось привезти, роздати людям? Брудні технології. Я не пов'язаний рідником, я на все це посміхаюся, мені дуже жалко батьків тієї людини, яку я, іншими словами, ніж як покидьком назвати не можу, який хоче скористатися надбаннями цих людей, які зараз мене слухали, надбаннями нашого центрального навіть не покидька, не того, тому що, мабуть, він без грошей, тому що заробляти не вміє, і працювати, не більше не заробляти, а людина повинна в першу чергу вміти працювати, а потім вже заробляти. Так вона ані працювати, не заробляти не вміє. А от тих покидьків, які знаходяться у нього за спиною, і, мабуть, хочуть вимагати з мене якісь гроші, мабуть. Або якісь, або не просто гроші, які хочуть взяти те, що ми зробили для людей, робили останні 3 роки, цим скористатися і на хвилі певної популярності, так би мовити, нашої популярності, нашої команди, тому що по списку він буде перший, пройти в народні депутати. Максим Микитась отримав мандат після проміжних виборів нардепів 2016 року, здобувши 31,5%, а це понад 15 тисяч голосів. До Верховної Ради йшов як самовисуванець за 206-м виборчим округом. Він – член депутатської групи «Воля народу» та Комітету з питань бюджету. За даними офіційного сайту Верховної Ради, Микитась за майже 3 роки роботи нардепом був присутнім на 255 пленарних засіданнях, пропустив 102. Він потрапив до рейтингу громадської організації «Чесно» як один з 10 мажоритарників, що отримували найбільші субвенції з Фонду соцекономічного розвитку. Так, протягом 2018 року Микитась отримав 51,4 мільйони гривень на розвиток 206-го округу. Як повідомляється, на аналітичному порталі «Слово і діло» Максим Микитась повністю виконав 10 із 26 своїх передвиборчих обіцянок. Вони стосувалися поліпшення інфраструктури округу, також він голосував за підвищення пенсій та підтримав реформу першої ланки медицини. У той же час Максим Микитась не голосував за освітню реформу, що передбачає ріст заробітних плат вчителів. Це також було серед передвиборчих обіцянок нардепа. До обрання нардепом Максим Микитась був президентом будівельної корпорації «Укрбуд» та депутатом Київської міської ради. Народився у 1980 році у Прип'яті Київської області. У Новгороді-Сіверському учні разом із батьками допомагають переносити шкільний інвентар з одного корпусу школи в другий. Початкові класи місцевої школи номер 2 переводять до приміщення основної школи. З 1 вересня учні перших 4-х класів навчатимуться в одній будівлі зі старшокласниками. До цього часу друга школа на Покровщині – це історична назва північної частини міста – ділилася на 2 комплекси – нижню школу для початкових та верхню для класів з 5 до 11. На які умови чекати дітям після переводу та для чого це роблять, знає Олексій Коцепчук. За допомогою шкільного коня і вручну. Діти та дорослі переносять меблі вгору схилом. Від нижньої школи, де навчались початкові класи, до верхньої, раніше там вчили тільки старшокласників, сотня метрів. Тепер школярі навчатимуться у цій будівлі. Старшокласники на 2-му поверсі, початкові класи на 1-му. Для них батьки та працівники школи проводять ремонт. Під навчальні класи переобладнують приміщення. Приміщення, де буде навчатися 2-й клас, він у нас дуже великий, там 29 учнів. Ми звільнили для них приміщення музейної кімнати. На жаль, нам довелось від неї відмовитись. У кабінеті, що був учительською, навчатимуться учні 3-го класу. У цьому класі замість 6-класників вчитимуть першачків. Тут будуть навчатись учні 1-го класу. На сьогоднішній день у нас 18 заяв. У початкових класах навчається близько 80 учнів, каже директорка. Для них виділять 4 кімнати на 1-му поверсі верхньої основної школи. Приміщення нашої початкової школи збудоване в 1930 році. І ніхто не пам'ятає, коли там був капітальний ремонт. Звичайно, що тут умови трохи кращі. У будівлі початкової школи, звідки переводять дітей, була їдальня. У верхній школі її нема. Тепер для харчування 80 дітей попередньо виділили 2 приміщення.
От в тому приміщенні ми плануємо зробити нормальну каналізацію, повісити бойлер для підігрівання води і ванни для миття посуду. Це там їжа буде роздаватися. Посадити дітей, де вони будуть вживати їжу, частково ми можемо ось тут. Ну і плюси ще є в нас роздягальня біля спортивного залу. Тетяна – мати другокласника. Допомагає перероблювати музейну кімнату під клас для своєї дитини. Нам треба нижня школа. Там дітки привикли, там дитяча площадка стоїть, там є столова, там музикальний клас віддельно. Поэтому, я думаю, дітям нашим удобніше там буде. У верхню школу з нижньої перейде цьогоріч дитина Марії. К любым таким вот изменениям, которые под собой подразумевают какое-то закрытие, я отношусь негативно. В будущем просто мы боимся того, чтобы вот этот переход не повлек за собой полное закрытие школы. Верхня школа може прийняти 300 учнів, каже начальник Новгород-Сіверського відділу освіти Павло Верченко. Тепер разом з початковими класами всіх учнів у другій школі близько 200. Якщо подивитись на сам стан будівель нижнього корпусу школи, ну, вони вже, по-перше, їм дуже багато років, по-друге, вони вже знаходяться в, як сказати, такому стані, що ну, вже туди кошти вкладувати не бажано, краще їх ефективно використати та вкласти в верхню школу, де будуть. Станом на сьогодні у школі з 1 вересня планують розпочати навчання біля 212 учнів. Тому верхній корпус школи може спокійно вмістити цих дітей. Що стосується харчування, на сьогоднішній день будемо вирішувати питання, поки що ще нічого не можливо сказати. Олексій Коцепчук, Євген Козинець. Новини на ЮА Чернігів. У Прилуках закривають виховну колонію для неповнолітніх. Їх перевели до виховних установ і в інших містах. Прилуцьку консервують через оптимізацію, каже начальник колонії Євген Квітницький. Наразі тут чекають на накази стосовно того, що буде з працівниками. Вікторія Сидорчук далі. Прилуцька виховна колонія для неповнолітніх. За колючим дротом зараз жодного ув'язненого. Залишились лише працівники. Усіх засуджених неповнолітніх, їх 35, перевели до виховних установ в інших містах. Начальник Євген Квітницький каже, зараз прилуцька колонія розрахована на утримання 300 неповнолітніх у стадії консервації. На даний час проводиться реформа пенітенціарної системи, яка включає в себе і в тому числі оптимізацію установ виконання покарань, тобто їх або зміну профіля, або закриття шляхом консервування. Тобто приміщення залишаються, особовий склад підпадає під скорочення, залишається там певна кількість людей, які займаються охороною цієї державного майна. Або інший варіант – це зміна профілю, тобто коли одна категорія засуджених вибуває, а інша прибуває до установи. Територія колонії – це більше 4 гектарів землі в середмісті Прилук. На них – їдальня, школа, адмінбудівлі, спортивний майданчик, 3 спальні корпуси. Зараз всюди порожньо. Свого часу, в радянські часи, тут навіть виярисні ліжка стояли. Ця біла кам'яна будівля на території колонії – тюремний замок. Так вона названа на плані забудови Прилук 1840 року. У 1840 році почалось будівництво цієї будівлі кам'яної тюрми. В 1860-му це було закінчено і з тих пір вона функціонувала як в'язниця. Після воєнні роки, десь у 64-му, тут почала функціонувати виховна установа. Було 1012 людей. Останнім часом десь близько 50. Декілька років тому в одній з кімнат спального корпусу зробили церкву. Під іконами – скриньки з папірцями, на яких хлопці писали імена рідних і передавали священнику для молитви. Тетя Сергій, він займався з хлопцями і виховною роботою, і освітньою роботою. Тут правили служби, хлопцям у цьому допомагали, і в службах хор був. На території установи є декілька храмів різних конфесій. Це, що тут зроблено руками вихованців, які відбували свого часу покарання в нашій установі. До останніх днів, скажімо, ми видавали наш альманах. Це було єдине печатне видання, яке видавалось в установах виконання покарань.
Нині в колонії чекають на кадрові накази. Після оптимізації пенітенціарної системи в Україні залишилося два заклади для неповнолітніх – в Ковалі та Кременчуці. У нас немає наказу про те, яким чином буде проходити оптимізація, тому прокоментувати, яким саме чином вона буде, я не можу. Всі ми переживаємо, що буде з людьми, що буде з колективом, що буде подалі з установою, тому очікуємо. Очікуємо на рішення нашого керівництва. Вікторія Сидорчук, Максим Міщенко. Новини на ЮА Чернігів. Чому закривають Прилуцьку колонію та куди переведуть її працівників? Такий коментар ми намагалися отримати в Міністерстві юстиції. Йому підпорядковується пенітенціарна система. Керівниця прес-служби відомства Тетяна Шулімова сказала нашим журналістам писати інформаційний запит, щоб отримати відповіді на ці запитання. Це всі новини на сьогодні. Завтра вмикайте ЮА Чернігів о 7:00 для того, щоб розпочати новий день разом з нашими ранковими ведучими. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного всім вечора та доброї ночі.